Вітаю, друзі! Останнім часом багато хто хвилюється через те, що спостерігають атаку на ФОПів. Але раніше за все про це казали, що це МВФ. МВФ наполягає, а тут з'ясовується, що не зовсім МВФ. Більше того, за цим стоять наші внутрішні історії. А автори цих ідей взагалі ті люди, які, м'яко кажучи, не є громадянами України. То чому не громадяни України виписують економічну історію майбутнього для нашої країни? От про це та інше і поговоримо. А також про те, хто стоїть за цією історією, чому це їм цікаво і чому їх фінансові інтереси ставляться на перше місце. Говорити про це ми будемо паном Миколою Малухою, головою просвітницького проєкту «Ціна держави». Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю. Пане Микола, дивіться, деякий час назад ви написали дуже класний допис. Я прочитав його, я процитую початок. У пристойному товаристві мовитоном було б казати хоч якусь критику на адресу Томаша Фіали. Грамотно побудована роками комунікація та імідж давали в знаки. Ті, хто публічно критикував, Фіалу вважалися маргіналами і прихильниками теорії змови. Ну, а тут же, власне, вже розкрив всі карти і пішов ва-банк, бо, мабуть, ситуація наскладна. Тепер може відкрито казати, що Томаш Фіала був одним із головних лобістів запровадження ПДВ для ФОП з оборотом понад 1 мільйон гривень. Про мотиви окрема тема. Я вибачаюсь, то Томаш Фіала – людина, яка відомий інвестор, власник Української правди і НВ, людина, яка така прогресивна, чомусь хоче знищити ФОПів в Україні і фактично, бо ПДВ для ФОПів – це смерть, давайте відверто казати. Це вже не спрощена система. І на мільйон сьогодні, ну, майже таких бізнесів не існує. То в мене запитання, це ж не боротьба з, скажімо так, зменшенням оподаткування, яке використовують, наприклад, в епіцентрі. Це справді боротьба з ФОПами. Навіщо це Фіалі, якщо він такий великий бізнес, і як він це просуває? Ну, з приводу навіщо, це тільки моє лише припущення, тому що це дійсно якби створює конкуренцію, тобто ФОПи це умовно починаючи там невеличкі магазинчики, якісь компанії, які там надають послуги, якісь продають товари, вони є конкурентами для великого бізнесу. Тобто, в принципі, великий бізнес – це рітейл в першу чергу, там продуктові мережі, будівельні мережі. Вони ринок, в принципі, між собою поділили, і от, власне, те, що ще лишилося, це от там ті люди, які продають товари на базарі, ті люди, які там продають товари через свої невеликі магазини і так далі. І це, власне, такий останній бастіон, конкурент, якого вони собі бачать. І от в мене лише таке припущення, що це якби було таким мотиватором для того, щоб це просуватися законопроект. Але треба сказати, що війна проти ФОПів, вона почалася не сьогодні, не вчора. Тобто вона тривала багато років, вона тривала ще з часів Азарова, але навіть після Революції Гідності все одне були ті чи інші сили, які системно про це говорили. Якщо говорити, як просувалося, то, наприклад, у тому, що Фіала якби є центр економічної стратегії. Це аналітичний центр, який має розробляти політику для держави, який задекларований як незалежний, який оцінює якість рішень уряду і пропонує найкращі рішення. Але от, власне, вони системно і ведуть цю війну проти ФОПів. Тобто вони, наприклад, там пишуть дослідження, згідно з якими ФОПи є одним із шкідників для української економіки, хоча це насправді не так. І це доводить наші дослідження кейс Україна про те, що насправді найбільші бюджетні втрати – це від схем як зарплати в конвертах або від сірого імпорту і контрабанди. Так само вони були, це в співпраці з Мінфіном, вони були авторами горизвісної національної стратегії доходів, яка була прийнята без обговорення з експертним середовищем, з бізнесом в 2023 році. І оця от ініціатива, яка народилася у вигляді законопроекту про те, що треба запровадити запровадити ПДВ для ФОПів з оборотом понад 1 мільйон гривень, це, власне, одна із тих шкідливих ідей, яка була закладом цієї національної стратегії доходів. Це така довготривала, послідовна позиція. І це, до речі, національної стратегії доходів, там є ще багато інших шкідливих речей, які фактично зводять на нівець весь бізнес-активність в Україні.
Микола, скажіть, будь ласка, нещодавно вийшов допис Бориса Мельдеша, в якому він каже, що засновники фактично цього центру економічної стратегії є Сергій Фурса, Гайдай, Віслінський і сам Фіала. І вони фактично намагаються виписати так стратегію, щоб поставити хрест на приватних підприємцях. І цікаво виходить картина, я його зацитую. ЦЕС пише стратегію, як закрутити гайки малому бізнесу. Фіала, засновник ЦЕС, виходить на публіку з маніпулятивним порівнянням, бажано, щоб згідно правил журналістики НВ оприлюднили все ж таки іншу думку. Уряд слухняно киває, ігноруючи канібалізацію ретейлу великими мережами. І отут запитання, а чому мовчить Кабінет міністрів? І зразу на це я процитую пряму мову пана Фіали. Я частково розчарований МВФ і їхнім компромісом з урядом щодо перенесення запровадження ПДВ для приватних підприємців. Тому що це для нас в першу чергу важливо. Цікава ситуація. Великий інвестор, людина, яка займається великим бізнесом, першочергово ставить в пріоритет саме знищення ФОПів. І ті прогресивні люди, які працюють з ним, його в цьому підтримують. А ЗМІ, які йому належать, це просувають. Скажіть мені, будь ласка, а це не спроба створити монополію, і тоді ж Фіала підпадає під визначення олігарха? Ну, в принципі, якщо взяти закон про, власне, про олігархів, то дійсно, якби людина, яка має в активі медіа, має організації для лобізму своїх інтересів, і так само депутатів, на яких впливає. Так, то і має бізнес, то звісно, що він, в принципі, з всіма характеристиками, якби можна його ідентифікувати як олігарх, якщо так говорити. Ні, я розумію, я навіть не намагаюся сперечатися, я розумію, Українська Правда, велике ЗМІ НВ, повага і Севгіль, і Віталію Сичу, але ну це ж фактично і є те саме визначення олігархату. І сьогодні ми спостерігаємо, як саме Фіала атакує ФОПів. Скажіть мені, будь ласка, якщо йому це вдається, які наслідки для української економіки, які наслідки для ФОПів? Ну, якщо вдасться, ну, я сподіваюся, що не вдасться, але якщо вдасться, то наслідки наступні. Просто відбудеться те, що відбулося за часів Азарова, ну, і Януковича, звісно, теж. Тоді просто приблизно 2,5 мільйони людей пішли в тінь, і таким чином якби закрили свої бізнеси. Буде те саме. Частина людей, можливо, буде там дробити ФОПи, а частина просто закриє свої бізнеси і, можливо, подумає про релокацію з України в якусь іншу країну, де більш сприятливі можливості для ведення підприємницької діяльності. От і все. Тобто, ну, наслідки тут жахливі, тому що спрощена система оподаткування, вона, ну, взагалі, її звинувачують в тому, що вона ніби дозволяє оптимізовувати податки, її використовують для оптимізації податків. Ні, це не так. Її використовують... Почекайте, вибачте, будь ласка, але давайте відверто. Епіцентр використовує ФОПів для мінімізації оподаткування і для оптимізації. Ми всі бачили, як на касах сидять ФОПи, і не лише епіцентр, багато інших структур використовує. І це теж не є таємницею. Більше того, навіть хорика, готелі, бари, ресторани використовують там їжу на одних ФОПів, а алкоголь на інших. ФОПів використовують, але це ж можна вирішити геть інакше. Ні, безумовно, це можна вирішити геть інакше, але сумарні втрати від використання ФОПів різних схем – це десь приблизно 32 мільярди гривень для бюджету. Ну, для порівняння, втрати від контрабанди і сірого імпорту до 120 мільярдів гривень. А, умовно кажучи, втрати від такої схеми, як зарплати в конвертах, приблизно до 265 мільярдів гривень. Ну, тобто це не співставні речі. Пане Миколо, ви хочете залізти в кишеню тим, хто приймає закони і керує країною? Ну що, ви хочете, щоб вони собі натисли на горло і припинили займатися контрабандою, чи зарплати в конвертах, щоб зникли? Ви замахуєтесь на великих людей. Але ж все ж таки, повертаючись без всякого сарказму і жарту до нашої проблеми. Що ще у нас попереду і які ще проблеми можуть нас чекати? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про ту ж саму національну стратегію доходів, до речі, її мали би приймати через обговорення з бізнесом, з експертним середовищем. Цього не було зроблено. Там закладені інші дуже жахливі речі. Наприклад,
блокування, перше, скасування банківської таємниці. Без рішення. Це структура, яка належить фіалі, пропонує скасувати банківську таємницю, я правильно розумію? Щоб податкова могла без проблем отримувати доступ до банківських рахунків без рішення. А навіщо взагалі бізнесмену, якого теж, ну скажімо так, є власне рахунки, все інше, навіщо йому вбивати те, що є на Заході, наприклад? Я хочу це зрозуміти. Хіба він не хоче, щоб західна модель була реалізована в Україні, де банківська таємниця – це базова історія? Ну, я не хочу тут казати, що це прямо його ініціатива, але просто хочу сказати, що оцей документ, загалом, да, він був підтриманий в ЦЕС, в тому числі, що дійсно це класний документ, то треба реалізовувати. І от, наприклад, дійсно, у мене теж виникає питання, як можна не розуміти, наскільки це шкідливо і наскільки це в умовах слабких інституцій, коли в тебе дійсно високий рівень корупції, як це може використовуватися не для боротьби з відмиванням грошей, а суто для того, щоб просто там займатися корупцією, здирати з підприємців гроші і взагалі, або, наприклад, там знищувати конкурентів по замовленню якогось там іншого бізнесмена. Погоджуюсь з вами на 100%. Погоджуюсь з вами. Я один маленький приклад, просто і перейдемо далі. Ви скажете, відомий приклад, який писав Олександр Соколовський, про те, як був обшук у бізнесмена в Голосіїво, проводила його Голосіївська прокуратура, вилучили щось більше 100 тисяч доларів, я погано пам'ятаю, 110 чи 130 тисяч доларів, їх вилучили як доказ злочинної діяльності. Потім було доведено, що це не злочинна діяльність, але прокуратура досі не повернула гроші, бо їх немає. Вони зникли, а людина, яка вилучала гроші, поїхала непогано відпочивати і трохи прибарахлилися. Це не перебільшення, це публічна історія, яка і досі не має закінчення. І це так, для розуміння. А уявляєте собі, якщо в рамках якихось фіктивних проваджень, як, наприклад, були проти детективів НАБУ, коли просто сфальсифікували провадження, щоб зірвати антикорупційні дії, а так будуть проти бізнесменів або ФОПів, щоб вилучити їх гроші, а потім вони будуть зникати. Це ж можливо в нашій країні? Ну, звісно, да, це, тобто, умовно кажучи, це розширення таких каральних повноважень для органів, які не довели своєї дієздатності, своєї прозорості, зокрема податкова. Ну, от і друга річ, про яку хотів сказати, дуже жахлива, це можливість податковій блокувати банківські рахунки без рішення суду. Тобто, якщо там є якийсь податковий борг, то податкова може отримати право, ну, знову ж таки, це якщо буде реалізовано те, що прописано в цій національній стратегії доходів, яку активно так само над нею працювали і лобіювали, і інформаційно підтримували ЦЕС. Це от теж одна дуже жахлива річ. Тобто, фактично можна буде паралізувати роботу цілого підприємства буквально в одну мить. І проблема в тому, що у нас немає такої річі, як, наприклад, на Заході, коли є відповідальність чиновника за неправомірно вчинені дії. Тобто, якщо чиновник виніс рішення, і це рішення несло шкоду бізнесу, то бізнесмен може потім через суд отримати відшкодування, а в нас такого не передбачається. Тому, в принципі, можна безкарно в режимі такого безкінечних таких от, я не знаю, там надсилань, там блокувань, можна фактично паралізувати роботу цілої економіки, цілого підприємства, системно це робити. І фактично привести його до банкрутства. Ну, я можу вам на підтвердження ще одну історію розказати, теж з бізнесу. Нещодавно, достатньо менше ніж півроку тому, до бізнесменів прийшли представники правоохоронних органів і повідомили їм, що ці бізнесмени працюють на Росію. Ти сказав, що з ГУЗу з'їхали, ми забезпечуємо наш Міноборону. Ні, ви не розумієте. Зараз ми проведемо обшук, знайдемо у вас прапор російський, знайдемо у вас ще деякі докази. Де нема у нас, ви не повірите, ми знайдемо, ми точно прийшли, щоб знайти. Потім ви будете з нами судитися, і навіть через півроку навіть виграєте суд. Але півроку ви втратите для бізнесу. Так що обираєте, які варіанти? Це так, для розуміння. Коли я запропонував людині, йди в ефір, розкажи про це в ефірі, він скаже, ні, я не піду, тому що якщо я вийду, вони взагалі зітруть мене в пил. І от це велика проблема. Тому те, що ви кажете, да, це дійсно проблема. Але тоді йде на запитання, а як же з цим боротися? Боротися, це називається, те, що впроваджують, це називається презумпція вини платника податків. Тобто в Україні ти повинен довести, що ти не порушував закон. Це нонсенс. І, власне, з цим треба боротися. А як з цим боротися?
в такий спосіб, що бізнес має власне об'єднуватися і протидіяти максимально таким от ініціативам, які от нав'язуються. І, до речі, якраз чому МВФ, скажімо так, відступив від своєї позиції, чому власне Кабмін відступив, чому? Тому що був суспільний тиск, був дійсно розголос, були різного роду дослідження, наприклад, наше, яке доводило, що у нас адміністрування, чому я сказав, чому люди сидять на ФОПах, наприклад, пані, тому що це спрощене введення адміністрування податків. У нас, якщо ти сидиш на загальній системі оподаткування, то воно в тебе вимагає в 24 рази більше ресурсів, ніж в країнах ЄС в середньому. Ну, це просто, тобто ти фактично витрачаєш купу на це часу. І, власне, через цей розголос вдалося їх налякати. Тобто вони зрозуміли, що будуть якісь електоральні наслідки, якщо там будуть якісь найближчі вибори, або люди будуть настільки збуджені, що будуть вийти, як був цей протест з картонками, буде так само інший протест, буде новий майдан ФОПів, антиподатковий, податковий майдан і так далі. І тому це саме коли дійсно робити проблему публічну, про це говорити, об'єднуватися, тиснути, тоді є сподівання, що можна буде звести на нівець якусь шкідливу ініціативу. Як це сталося саме із спроби запровадити ПДВ для ФОПів з оборотом в 1 мільйон гривень? Цікаво, як до цього ставиться народний депутат від одної з партій, до якої має велику симпатію сам пан Фіала, і не приховує цього. Дуже цікаво, чи підтримують вони, чи не підтримують. Треба, мабуть, поспілкуватися з ними. Дуже хочеться дізнатися. Але у будь-якому випадку будемо слідкувати уважно за вашою історією і те, що відбувається. Хочу сказати тільки одне. Я не дуже вірю в Майдан ФОПів. Чесно кажу, особливо зараз під час повномасштабного вторгнення. Але я дуже сильно вірю в те, що влада, яка живе виборами, буде боятися втратити електорат через запровадження подібних дій. Тому навіть якщо іноземний бізнесмен хоче погратися в цю гру, скоріш за все, в нього вона не вийде. А після зміни влади може вийти так, що будуть питання вже до цього бізнесмена. Багато питань. А може не буде. Подивимось, час покаже. В будь-якому випадку будемо уважно спостерігати, що у вас відбувається. Пане Миколо, хочу подякувати вам за те, що ви це розказуєте, не боїтесь і пояснюєте ситуацію. Єдине останнє маленьке запитання. Скажіть мені, будь ласка, яка кількість ФОПів, у разі, якщо у вас є така інформація, у разі запровадження ПДВ обов'язково для всіх, припинить своє існування? Якщо не помиляюсь, оця ініціатива мала охопити 660 тисяч ФОПів, в яких оборот понад 1 мільйон гривень. Відповідно, приблизно там, відсотків 80 би припинили би своє існування. Тобто, я думаю, десь приблизно 400 тисяч би точно би десь закрилися, а решта там ще якось намагалися би доживати. Це ті, хто закрились би чи пішли би в тінь? Частина би закрилася взагалі би, да, ми б, можливо, прийшлося б піти працювати найманими працівниками до тих самих ретейлерів, або мігрувати з країн, приймати будь-які інші рішення. Хтось би намагався, наприклад, продавати свої товари, які він там замовляє десь там з Аліекспрес, не через ФОП, а вже там продавати їх якось через Інстаграм, просто там переказ на картку і так далі. Тобто це була б якась така комбінована річ, але це б не говорило про можливості для подальшого розвитку, тобто для того, щоб людина могла набути навичок ведення підприємницької діяльності, потім розростати свою справу і, можливо, щоб вона виросла в щось більш серйозніше. Знаєте, я думаю, що питання ФОПів до кінця війни чіпати взагалі не треба. ФОПів чіпати не треба. Після того, як війна закінчиться, поговоримо взагалі про всю історію. А от історія з оптимізацією бажано би закінчити вже вчора. І це теж можливо зробити. Більше того, рішення для цього є. Чому влада не хоче? Тут теж цікаво, бо є лобісти з великого бізнесу, які дуже не хочуть, щоб це закінчилось, а хочуть, щоб оптимізація залишилась. Тому палка о двох кінцях. В будь-якому випадку, ще раз кажу, буду уважно слідкувати за тим, що відбувається, і тримати руку на пульсі. Вам дякую, до нових зустрічей. Дякую. Друзі, ви отримали інформацію, далі працюйте з цією інформацією, використовуючи критичне мислення, як аналізувати, попрацюйте з цією інформацією, тоді будете розуміти. По-перше, як мінімізувати негатив для держави і суспільства і отримати максимальний позитив. По-друге, куди ведуть країну, хто веде. І по-третє, робіть висновки і нічого не забувайте, це потрібно.
Повірте. Ну і дякую, що дивитесь, що підписались, поставили вподобайку і прокоментували. Але найбільша подяка за те, що ви допомагаєте ЗСУ, за те, що ви донатите на ЗСУ, приєднуєте до ЗСУ і підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось всі навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. І тоді, справді, все буде Україна. Дякую вам. Па-па.